штрафи, арешт майна та рахунків, блокування банківських операцій, неможливість працювати за кордоном, втрачена репутація та клієнти і ще багато-багато чого іншого. Все це наслідки від співпраці з підсанкційними підприємствами та фізособами. Хочете уникнути всіх цих радостей? Ну, тоді дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як за кілька хвилин перевірити фізичну чи юридичну особу на підсанкційність і зекономити не лише час і гроші, а й ділову репутацію. Поїхали! Слава Україні! З вами Юконтрол. Спочатку хотів би подякувати всім, хто дивився наше велике інтерв'ю із нашим Сергієм Мільманом. Не бачили? Посилання внизу. Так от, з кількості переглядів та реакцій я можу зробити висновок, що воно таки сподобалось. Тому закликаю не збавляти темпів і переглянути нову велику розмову з Максимом Савчуком. Це журналіст проєкту «Схеми», що виходить на радіо «Свобода». Ми там говорили про журналістику, про методи пошуку та перевірки інформації, про опендату та книгу, яку Максим нещодавно видав. Там, до слова, Максим пише про злочини Медведчука і про те, як частину з них журналісти вивели на світ Божий. Посилання внизу, а тепер давайте до санкцій. Отже, до війни Юконтрол мав в своєму арсеналі один сервіс перевірки контрагентів. Ну, власне, нашу одноіменну систему. Але з початком повномасштабного вторгнення РФ ми стали потужнішими та міжнароднішими і запустили новий проект Руесець. За це, до речі, велика подяка нашим волонтерам, котрі без вихідних з мінімальною кількістю їжі та сну творили. Так от, Руесець вміє не лише знаходити російський слід, а й має найповніші дані про підсанкційні підприємства РФ, РБ та інших. Тут, до речі, українських теж. Давайте покажу. Отже, щоб перевірити іноземну компанію на підсанкційність, вносимо в пошуку її назву, а у випадку перевірки фізособи – ім'я та прізвище. Давайте напишемо назву всесвітньо відомої інвестиційної компанії штаб-квартирою у Люксембурзі. Далі маємо можливість обрати спосіб пошуку із юридичною чи фізичною особою. Обираємо другий варіант і бачимо кілька прізвищ, пов'язаних із цим підприємством. Давайте тиснемо на першого. Його прізвище, певно, мало хто з нас чув, але російські реєстри красномовно говорять про його причетність до великого російського холдингу. А ще нижче видно, який стосунок він має до Letter One і кремлівського диктатора. Себто наш досліджуваний виглядає посіпакою режиму. Але і це ще не все, бо поряд із вкладкою «Санкції» міститься цифра 6. Тиснемо туди і бачимо, що цього господіна внесено аж у 6 санкційних списків. Ну і так само перевіряємо другого за спискою видачі Руесець і бачимо, що він такий самий посіпака путінського режиму. Який же з цього можна зробити висновок? Ну, дуже простий і конкретний, бо співпраця з оцими господами або з будь-якою компанією, до якої ці посіпаки путінського режиму мають стосунок, небезпечна і вкрай небажана. Хоча б згадайте перелік тих всіх радостей, про які я говорив на початку. Тобто ви точно ризикуєте втратити репутацію та гроші, це в кращому випадку. А в гіршому ви просто станете спонсором війни проти України та геноциду наших людей. В системі Юконтрол інформацію про санкції, щоправда, по відношенню до українських компаній та фізосіб теж легко і швидко знайти. Заходимо в картку компанії і якщо санкції накладено, експрес-аналіз це відразу покаже. Клікаємо «Показати важливі фактори» і бачимо, що і до чого. Детальну інформацію про санкції можна знайти у одноіменному розділі та офіційних повідомленнях. Так само можна виявити підсанкційну фізособу. Вводимо її прізвище, ім'я по батькові в модулі фізосіб. І якщо вона підсанкційна, система це покаже. Клікаємо на птаху і розуміємо, хто і які обмеження щодо цієї особи застосував. А, ще забув, в безкоштовному тарифі опендата, до слова, теж можна виявити підсанкційну компанію. Бо якщо вона є, бодай, в одному списку обмежень відомих цивілізованому світу, система це покаже. Орієнтуйтесь на циферки у блоці санкцій. Перевірити фізособу в тарифі опендата не можна, однак у нас завжди є можливість завантажити додаток Тихто і перевірити, чи не застосовані до неї санкції РНБО України. Ну, якось так, і тепер у ваших руках є найбільш повний арсенал засобів з перевірки санкцій. Він економить гроші, час та репутацію, тому прошу дуже використовуйте на здоров'я. А маєте питання, пишіть внизу, відповімо. Ну, а на тому все. Віримо в ЗСУ, перемагаємо і перевіряємо з Юконтрол.